Давайте обговоримо цю тему із нашою гостею Іриною Сисоєнко, народним депутатом та заступницею голови парламентського комітету з питань охорони здоров'я. Пані Ірино, я вас вітаю. Дякую, що завітали. Дивіться, на сьогодні у нас немає навіть адекватної статистики, скільки насправді людей ми втрачаємо у ДТП. Наявні дані не враховують тих, хто помер пізніше від травм. Я правий, так? От хоча б приблизні оцінки є, скільки, наскільки великий масштаб цієї трагедії, скільки людей ми втрачаємо, що? Так, на жаль, наша держава займає перше місце серед європейських держав по травматизму. Також травматизм є вбивцею номер один найбільш працездатного населення нашої держави. Тобто люди до 40 років гинуть саме завдяки травматизму. І це не стає, на жаль, підставою для того, щоб уряд сформував програму по боротьбі з травматизмом. Декілька разів я ініціювала таку програму на вирішення прем'єр-міністра України, що має бути затверджена і сформована державна програма по боротьбі з політравмою в першу чергу. Тому що шалена кількість ДТП, яка відбувається на всіх дорогах України, це тільки в Україні. Це стає вже звичкою дивитись на те, що відбувається, і нічого не робити. Тому якраз боротьба з політравмою сьогодні є основою, і також дуже важливим є контролювати. А що відбувається? Що має бути у цій програмі, пані Ірино? Що потрібно робити, щоб рятувати якомога більше людей від ДТП? Так, перше. В першу чергу потрібно забезпечити своєчасний приїзд швидкої допомоги. Чим швидше приїде швидка допомога, тим більше шансу врятувати тих людей, які одержали травму. Це перше. Друге, я ініціювала, щоб на базі діючих лікарень, які знаходяться поруч з трасами, були побудовані притрасові травмоцентри. Тобто, діючі лікарні потрібно просто додатково дооснастити відповідно медичним обладнанням, створити відділення екстреної медичної допомоги належного високого рівня, збільшити кількість травматологів, хірургів, анестезіологів, тобто створити умови. Я правильно розумію, вони будуть і приїжджати швидше, і надавати більш кваліфіковану допомогу, так? Так, для того, щоб як тільки привезли людей в лікарню з травмою, з травматизмом, щоб зразу були умови, щоб надавати допомогу, рятувати, щоб зразу працювали операційні, а не годинами стояла швидка допомога під стінами лікарні і думали, що робити з тими хворими, тому що в тих лікарнях вже нічого просто немає. Ну, дуже тісно і логічно пов'язано з цим питання екстреної медицини. Ми вже з вами неодноразово обговорювали її, ну, просто ганебний стан, але нещодавно Міністерство охорони здоров'я сказало, що воно екстренку врятує, причому в найближчий час. Чи вірите ви в це? Прошу прокоментувати. Знаєте, ви знаєте, що навіть у вас на ефірі в цій студії стояв прем'єр-міністр і обіцяв в цьому році вирішувати програму і фінансувати швидкої допомоги. Але, на жаль, листопад місяць, немає жодної копійки на екстрену медичну допомогу в цьому році. Плануються зміни певні і рекламуються великими білбордами по всій Україні, розвішена реклама про те, що відбудеться реформа екстреної медичної допомоги в 2019 році. Але я скажу вам так, що це є просто політичним обманом та маніпуляцією. Я поясню, чому. В проєкті державного бюджету є кошти на екстрену медичну допомогу лише для 5 областей України і для міста Києва. Тобто уряд вирішив, що потрібно профінансувати, закупити машини швидкої допомоги, надати відповідне медичне обладнання, підняти заробітну плату медичним працівникам лише в 5 областях України. А інші 19 областей з приводу швидкої допомоги не одержать нічого. Добре, які зміни потрібні в бюджеті наступного року, щоб екстренка отримала необхідне фінансування? Приблизно хоча б. Я як народний депутат внесла зараз поправку до державного бюджету України і дуже розраховую на те, що уряд дослухається до моєї пропозиції. Мають бути забезпечені всі області України видатками державного бюджету на швидку допомогу. Це має бути 11 мільярдів гривень. Питання швидкої допомоги є питанням національної безпеки. І тут не може бути жодної дискримінації. Люди, які живуть в усіх областях України, мають однакове право. Пані Ірино, не дадуть. Які наслідки можна спрогнозувати для служби екстреної допомоги? Якщо не буде коштів державного бюджету на швидку допомогу і на наступний рік, і це вже буде третій рік, коли уряд буде нехтувати саме швидкою допомогою, то, відповідно, я точно знаю, що смертність в Україні збільшиться, і та дискримінація і несправедливість по відношенню до медичних працівників, яка існує зараз з найнижчими заробітними платами, буде спричиняти те, що не буде кому працювати в швидкій допомозі, і, відповідно, що це відобразиться на населення, яке буде викликати номер за номером 103 швидку допомогу. Ну, якщо я правильно все зрозумів, то обіцянка Міністерства охорони здоров'я про реформування екстреної медицини при
мові, що вони знають, що грошей на це немає, називається просто око замилювання. На жаль, погодьтеся зі мною. Дякую вам за цю розмову. Ірина Сисоєнко, народний депутат, заступниця голови парламентського комітету з охорони здоров'я, відповідала на мої питання. Ще раз дякую. Дякую.